Усім привіт! Ви дивитесь прогноз погоди під парасолькою. Мене звати Мазіхін Єгор. Мені 12 років і навчаюся я у 6 класі. Я захоплююсь спортом, мрію стати професійним футболістом. А саме зараз я розповім вам про погоду в містах нашої області на 15 червня. Жовті води. У жовтих водах буде ясне сонечко з дощем. Чекайте на веселку. Покров. У покрові на небі будуть маленькі хмаринки. І іноді чекайте дощу. Новомосковськ. У Новомосковську день буде хмарним, з дощем, але іноді вигляне сонечко. Нікополь. У Нікополі буде малохмарно з дощем, але сонечко зробить усе можливе, щоб ви також побачили веселку. Дніпро. У Дніпрі небо буде вкрите хмарами. Можливий невеличкий дощ. На цьому це все. А наступний прогноз погоди можеш вести саме ти. Якщо хочеш спробувати себе в ролі ведучого, пиши в наші соцмережі. З вами сьогодні був Мазіхін Єгор. Сонячного настрою і не забувайте ховати ваші носики під парасольку. Бувайте!